Вступ образ світу в слові явлений. Відомий австрійський письменник Стефан Свайг колись назвав книгу Брамою у світ. Справді художня література є одним з найважливіших джерел наших знань про Всесвіт. Звісно, такі знання можна також здобути, читаючи наукові праці, словники, енциклопедії, переглядаючи науково популярні фільми. Здійснюючи віртуальні подорожі інтернетом або реальні мандрівки різними країнами. Однак у художній літературі ця інформація набуває образної форми, фізика космічних просторів і геометрія довершених ліній, собору Паризької Богоматері, історії, лицарських походів і географія Африканського континенту. Під пером письменника все це перетворюється на художні образи. Художній образ створена мистецькою уявою художня картина. Істоти, речі, події, явища тощо, яка у свій спосіб відтворює предмет зображення, схоплює його сутність і наділяє його додатковими значеннями, певним настроєм. Ідеєю, зв'язком з іншими образами, роздумами автора тощо. Саме образність відрізняє художній твір від нехудожнього тексту. Щоб переконатися в цьому, досить порівняти відповіді, відповідні описи одного і того ж самого явища, скажімо, співконика в науково популярній статті схарактеризовано так. Кожен вид коників виконує свою пісеньку, видаючи звуки різними способами. Сюрчання коників можна почути вдень після обіду і ввечері. Уночі коник співає приблизно до 3 години. На надкрилах у нього є звуковий апарат, а на гомілках розташовано органи слуху. Самці коника, потираючи надкрила обцерки. Видають скрипучі звуки. А от у відомій вам поезії Джона Кітса про коника та цвіркуна, це явище зображено зовсім інакше. О півдні, як мовчить серед гілок, птахи в гаю невтомний голосок, обнизує покоси й частоколи, це коник він поймає гори й доли на стернях довгий, ведучи танок. А стомиця стихає на часок у затінку стебла або стодоли. Зауважимо, співконико сухо і стисло описаний у науково популярній статті. У вірші кіца розгорнуто в розлогу поетичну картину, що охоплює гаї, гори, доли і покоси аж до надрібнішої стеблинки. Ми відчуваємо все, що притамане цьому краєвиду, полуднево Пеку, пронизливу тишу, пройняту неголосним, але невтомним голоском комах, який лунає немов голос самого життя. Отже, художній образ не просто відтворює, а й перетворює реальний предмет відповідно до того, яким бачить і відчуває його митець. Саме тому образи одного того ж самоявища у творах різних письменників помітно відрізняється один від одного. Наприклад, для Гете, травень це час, коли все довкола яріє і квітує. Ой, як яріє весь світ навкруг, як сяє сонце, як мріє луг, квітує кожне живе стебло, пташиним співом, ліс облягло. А для російського поета Тютчева. Цей час великого і веселого оновлення світу, час гроз і повен, бурхливого пробудження природних сил від зимового сну. Люблю я час грози весною, коли травневий перший грім, не мов би тішачись, немов би тішачися грою, гуркочем небі голубім. Тим часом італійський художник. Боттічеллі уявляє весну в образі дівчини, яка засіває землю квітами. Поряд з індивідуальними авторськими образами існують так звані традиційні образи, це образи, які повторюються і, в... і варюються у творах різних митців. Вони є в кожній національній культурі, наприклад, в українській культурі. Традиційним є образ калини, звичайний для народів пісень, казок, орнаментів, літературних і малярських творів. Він вважається своєрідним символом України. Деякі образи, створені народною фантазією чи письменницькою явою, набули всесвітньої популярності, до них зверталися митці різних країн і епох. Щоразу оживаючи і наповнюючись новим змістом у нових творах, вони перетворилися на вічних супутників людства або, іншими словами, на вічні образи. Література знавча довідка. Вічні образи. Це персонажі, що існують, у різних... а, так. що існують у мистецтві різних країн та епох. Як універсальні образи загальнолюдського значення, до таких, зокрема, належать Прометей, Ікар, Пилат, Іуда, Ромео і Джульєта, Гамле, Дон Кіхот, Дон Жуан та інші. З одного боку, у вічних образах утілено загальнолюдські цінності, що й забезпечує їм безсмертя у світовій культурі. З іншого боку, кожен митець і кожна доба збагачують їх новим змістом, що зумовлює їхнє постійне оновлення. Чимало вічних образів сприймається нині як уособлення вічних устремлень людського духу. Кожне мистецтво використовує для Творення образів свої будівельні матеріали. Скажімо, живопис послуговується фарбами, скульптура каменем, музика звуками, танець пластикою людського тіла тощо. У художній літературі за будівельний матеріал править слова. Тож образи, що виникають у літературних творах, є словесними. Літературна кухня. Чим образи? Словесні відрізняються від інших. Словесні образи сприймаються інакше, ніж скажімо, живописні чи музичні. Якщо малюнок ми безпосередньо бачимо, а мелодію безпосередньо чуємо, то словесний образ під час читання постає в нашій уяві і лише у уяві можна його побачити, почути і відчути. Певно, ж словесний опис. Квітки поступається… Наочністю відповідному малюнку. Однак має деякі переваги, адже на відміну від маляра письменник відтворює не лише зримі вияви життя, а й невловимі для пензля, звуки, пахощі, відчуття. Якщо в малюнку образ раз і назавжди застигає, як от весна на картині. Боттічеллі, то в літературному творі він рухається, весняна грожа, гроза у вірші Тютчева. І якщо на одному полотні художник здатен зобразити лише одну картину, то письменник в одному творі може змалювати безліч картин, охопивши величезні проміжки часу і частини простору. Зрештою, образотворчі мистецтва відображають зовнішні вияви людського характеру, втілюючи їх у жестах і позах, виразах, облич, грі, барв і тощо. А література не лише схоплює такі вияви, а й розкриває внутрішнє життя людини в усіх його складності і мінливості. Ця особливість певною мірою споріднює художню літературу з музикою і танком, спрямованими на відтворення руху почуттів. Проте скажемо у музичній п'єсі такі почуття не пов'язані з конкретними персонажами і ситуаціями. Наприклад, ми чуємо сумну мелодію, але не знаємо, хто і над чим сумує, які події чи роздуми приховано за цим почуттям. Тому один і той же самий мотив. Навіюючи один і той самий настрій, породжує в уяві слухачів різні картини. Натомість у літературному творі переживання чи роздуми зазвичай прив'язано до конкретних персонажів, подій, картин дійсності. Література досліджує глибини розуму і душі людини, тому нерідко її називають людинознавством. При цьому майстер слова не просто викладає певні думки чи розповідає певні історії, а з допомогою яви читача творить власний світ. Також у кожному літературному творі відбувається диво, яке російський поет Борис Пастернак позначив поетичною формулою Образ світу в слові явлений.